Это самое любимое его, это локоточки почесать животик. Вот так. Вот так ми любимо. Вона підгодовує його смаколиками, а він лащиться до господині, який тиждень тому врятував життя. Олена Павлюк, власниця вівчарки на прізвисько Лорд, розповідає: в ніч проти 27 серпня, коли російські військові атакували Запоріжжя безпілотниками, її пес почав скулити, що змусило її вийти на подвір'я. Ми вийшли от сюди, от так же Лорд стоїть, і ми стояли от здесь, коли з-за деревьев начинает вот этот звук сумасшедший, жуткий. Я бы и дальше здесь стояла, но Лорд как-то начал отходить, а отходит, а я за ним. Те, що трапилось тієї ночі, жінка називає дивом і завдячує цьому своєму чотирилапому улюбленцю. Розповідає, сам Лорд довго оготувався від вибухів, отримав легку контузію та погано їв. Я думаю, что он еще хуже стал реагировать на взрывы. На тревогу нет. А вот сегодня ночью был взрыв, и где-то вот он услышал, и тяжело было. Он снова прячется, он просится, чтобы зайти в дом. На грустный плохо ест. Нормальный, здоровый пес был. Когда началась война, даже 22-й год, он не так реагировал. Но уже, когда началось систематически, конечно, то все. Он стал пугаться. Внаслідок обстрілу дісталося й іншим вихованцям Олени – собаці Жулі та кошенятам. Пес, зокрема, дістав осколкових поранень, а на вольєр чотирилапих, яких вона разом з їхньою мамою Зосою взяла на перетримку, впала дерев'яна балка. Тут були наші кошечки, ось це стекло випало, і ось ця балка, вона випала і якраз упала в вольєр. І вона застряла. Тут у них трамплінчик. Да? И под этой балкой были четверо кошенят. Если бы упала на всех, то, конечно, их бы прибило. Наши красавцы. Да, это девочка. Да, да, да. Через сильний стрес кішку Зосю вдалося знайти лише через добу. Увесь цей час її малечу доводилось годувати самотужки. Вона прийшла до котятам, все хорошо. Вона дуже переживала, боялася. А зараз, да, зараз вже кормить. Вона мать. Вилізовує котят, вона м'яукає. За словами Олени Павлюк, нині тварини оговталися від стресу, а кошенятам волонтери знайшли новий дім. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.